Напередодні новорічних свят у санаторії «Квітка полонини» організували робочу зустріч з місцевими підприємцями. Ми стараємося всім гостям Закарпаття показати смаки Закарпаття, відчути його, почути. І це як один з напрямків нашої роботи – промоції крафтовиків на базі квітки полонини. Сьогодні ми запросили виробників крафтової продукції до нас для того, щоб обговорити ідеї та ініціативи, які стосуються промоції крафту на Закарпатті та можливо, в цьому світі після перемоги нашої країни. Перш за все, ми зібралися для того, щоб подякувати тим людям, які нестримно трималися весь цей період, допомагали всім, допомагали військовим. У залі зібралися представники малого та середнього бізнесу, обласної військової адміністрації, а також митці та туризмознавці. Нас було запрошено взяти участь у заході, який на базі санаторії «Квітка полонини Сузір'я» дає можливість нашим закарпатським крафтовикам представити свою продукцію, а також запропонувати її для відвідувачів даного санаторію. Завдячуючи ярмарку, який провели до конференції, гості та відпочиваючі отримали чудову можливість скуштувати Закарпаття на смак. Всього на території санаторію представили більше 10 закарпатських брендів крафтової продукції. Про крафтову продукцію сьогодні говорили і як про частину бізнесу важливого для Закарпаття, і про як туристичний ресурс, бо це гастрономічне обличчя нашого краю, як дуже користується попитом серед туристів, і як частинка, яка може поєднатися з мистецтвом і бути репрезентована в якихось нових таких формах цікавих. Я надіюся, що конференція пройде із практичним втіленням в майбутньому. Наше управління підтримки підприємництва і департамент відомчий, і військова адміністрація буде всіляко підтримувати цю ініціативу і допомагати як організаційно, адміністративно і по мірі можливості в рамках тих програм, які в нас діють в адміністрації. Це і конкурс стартапів, це і програма підтримки підприємництва. Будемо намагатися фінансово підтримати масштабування даних підприємців, а також у тих питаннях, які будуть їх турбувати по мірі заняття підприємницької діяльності. Крафт – це частина нематеріальної культури. Важливо розвивати і збагачувати гастрономічний потенціал області. І я абсолютно переконаний, що після нашої перемоги, саме завдяки малому бізнесу, середньому бізнесу, наша економіка швидко стане на ноги. Сьогодні було зініційовано створення нових туристичних маршрутів, створення нового арт-проекту, який би розповів про закарпатський крафт по-новому. І ми тішимося з того, що в нас є зараз багато партнерів, які готові нам у цьому допомагати. Плануємо 23-й рік, сподіваємося, що буде багато цікавих ідей реалізовано, багато нових партнерів долучено і чекаємо перемогу України. Найдосвідченіших підприємців-крафтовиків відзначили нагородами.